Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У дорожньо-транспортній пригоді, що сталося поблизу села Синява Збаризького району, загинув працівник прокуратури Михайло Карпець. Інформацію про це та співчуття рідним опублікували на сайті прокуратури Тернопільської області. Як розповів головний лікар Збаризької районної лікарні Валерій Суконік, чоловік помер у медзакладі, як тільки туди його доставила бригада швидкої. Валерій Суконік каже, у цій аварії травмувалися ще двоє людей. Один чоловік перебуває на лікуванні у медзакладі, жінку лікарі ще оглядають та вирішують, чи потрібно її госпіталізовувати. А це кадри з місця аварії. Там працювали наші кореспонденти. Ми зараз знаходимося на дорозі поблизу села Синява Збаразького району. Тут зіткнулися два легкових автомобілі – Volkswagen та ВАЗ. Зараз одна легківка у кюветі. На місці працюють слідчі, а також патрульні поліцейські регулюють рух на відрізку дороги. На місці вони нічого не коментують. Чув звук, сильний удар. Та якби колесо в грузовій машині трісло. І вийшов на дорогу, вже бачу, вже машини одна в обочині, а одна посередині майже дороги, та якби розвернута була під углом там 45 градусів. Швидка приїхала, ну не дуже так, щоб вчасно, минут 15 десь. Ми прийшли, вислали, їхали шофери з Ланівеччини, жінка моя сіла. З шофером попутньому і приїхала в села по Ветфельдшерку. Ветфельдшерка приїхала, зараз приїхала скора. І оновлення інформації щодо цієї аварії дивіться у наступному випуску новин о 17 годині або ж на нашій фейсбук-сторінці ЮА Тернопіль або ж на сайті Суспільного. 80 листів шиферу та куб дерева потрібно, щоб відремонтувати дах у Литвинівській школі Підгаєцького району після негоди. Це результати попереднього огляду, який провели представники відділу освіти Підгаєцької райдержадміністрації, повідомив працівник цього відділу Іван Малюк. Скільки це коштуватиме і чи виділить райдержадміністрація гроші на ремонт, з його словами, мають вирішити на засіданні районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, яке відбудеться 28 лютого. Нагадаю, частину даху школи в селі Литвині вночі 24 лютого зірвав вітер. Це був дах над роздягальнями біля спортзалу. Тепер, за словами директора школи Ярослава Потурая, там протікає стеля. Ремонт у цих роздягальнях зробили у 2019 році. Навчання у школі не зупиняли. Також під час негоди в селі згорів трансформатор. Про це нам повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. Його відремонтували і сьогодні людям відновили світло. Понад 7 тонн допомоги для українських бійців, які зараз на сході України, повезли сьогодні волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». Це 9 нових холодильників, їх доправлять у Приморський санаторій для військових в Запорізькій області. До бійців на передовій зібрали медикаменти, буржуйки і продукти – капусту, картоплю, консервацію, сало, м'ясні консерви і крупи, розповів голова благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. Вчора докупили 116 чи 120 ящиків пряників, зефіру, такого солодощу, щоб хлопцям на блокпостах, на позиціях частувати трошки солодощами. Дуже скоро зорганізувалися. Хлопці підготовили і буржуйки на обігрівання, так як зараз зимній період. Багато бараболі нашої тернопільської, що люди передали з своїх городів, своїх домівок, консервації. Іграшки то за допомогою єпископа Варсонофія. ПЦУ Православної Церкви України Закарпатського і Ужгородського. Він передав, щоб ми відвезли так само на передову в школи, в садики, де гримить, де бухає, щоб для дітей була така трошки радість, трошки такого. Всі іграшки нові, повністю файні закуплені, дуже багато ящиків. Вантажили волонтерську допомогу вчора. Як це було, бачила Діана Ярошенко. Це холодильники, які придбали волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». За словами директора фонду Андрія Савчука, повезуть 9 холодильників в Приморський санаторій для військових в Запорізькій області. Також передають близько 9 ящиків іграшок. Їх доставлять дітям в прифронтову зону, каже Андрій Савчук. Холодильники відправляємо в Приморський воєнний санаторій, де наші воєнні
відпочивають, реабілітуються, проходять реабілітацію, набираються сил, звідти назад повертаються захищати рубежі нашої незалежної батьківщини. Ігрські передані єпископом Православної церкви України, єпископом Варсонофієм, Закарпатським і Ужгородським, передані іграшки в прифронтову зону для шкіл, для садиків, для дітей, які знаходяться на першій лінії вогню, можна сказати, там, де проходять бої. Волонтери з Тернопільського краєвого коша українського козацтва передадуть 3 буржуйки та продукти, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Хлопцям цього разу передаємо все, що нам зібрали люди. І сало, і закрутки різні, помідорки, огірочки, тушонки, мед, яблука, макарони, крупи. Продуктів назбирали близько 7 тонн, розповів Володимир Мосейко. Це домашня консервація, кава, картопля, яблука. Збирали продукти в Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах. Ще відправлять медикаменти на суму близько 6 000 гривень, 2 ящики варення та близько 50 ящиків печива. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами наказного отамана Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимира Мосейка, для українських бійців везуть також понад 60 дитячих малюнків та листів. До збору допомоги долучилися представники громадських організацій «Я волонтер», «Козацько-десантний рій» та обласна спілка ветеранів Афганістану, повідомив голова благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. Благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений у липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. З його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми, також допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. 80 дітей-учасників російсько-української війни з Тернопільщини сьогодні вирушили у селище Славське Львівської області. Там вони відпочиватимуть 10 днів, розповів волонтер об'єднання «Схід та Захід єдині» Василь Кунько. За його словами, цьогоріч це перша поїздка дітей. Ми біля Тернопільського архікатедрального собору автобусом. За моєю спиною сьогодні 80 дітей-учасників російсько-української війни вирушають у селище Славське, повідомив волонтер Василь Кунько. Віолетта Чирик приїхала з села Осівці Бучацького району. Каже, про поїздку дізналась в інтернеті. Я вже не перший раз, тому я знаю, що буде дуже круто. Дуже класна компанія, тому відпочинок буде супер. На відпочинок Віолетту відправляє мати. Є якісь трепети, переживання, але в такі руки я віддаю дітей. І цих, що їдуть, і свою дитину. Я сподіваюся, що все буде дуже добре. В автобусі діти віком від 2 до 18 років. У Славському вони перебуватимуть 10 днів до 5 березня. Катерина Матвійків розповіла, що бере з собою на відпочинок. Теплі речі обов'язково, особисту гігієну і гарний настрій. Координатор волонтерського об'єднання «Схід та Захід єдині».